Дякую тобі, Юлічка. Неймовірно. Але ми все-таки сьогодні ще досі. Що досі ми що не зробили? Ми не снідали. Досі не поснідали. І ви знаєте, я не їла, мамо, ще не їла. Мамо, я хочу сказати вам, що сьогодні я прийшов до вас не з порожніми руками. От я сьогодні особисто сам зробив для вас оцей пиріжок. В той час, коли ви спали, от зараз ви будете насолоджуватися їм. Смачного, друзі. От зараз я в новинах говорив про розлад особистості, про роздвоєння особистості. От Валера сьогодні уявив себе моєю мамою, тому що півночі пекла його саме вона, а от Валера чомусь вирішив, що він на неї схожий. Я, чесно кажучи, поки що не розумію, чим конкретно Сарола схожа на мою маму, тому що ані зачіскою, ані кольором волосся, а не інтелектуальними здібностями ніяких схожих рис немає. Та ніж, давай вже тягни. Головне, як не як голосують, а як рахують. Головне, ніхто готував, а хто презентує, розумієш? Давай, нарізай. Ну, то бачиш, значить, Валера, ти отримаєш найменший шматочок цього пирога, або, можливо, навіть взагалі його. Правильно, тому що найбільший завжди отримую я. Друге, зараз ми будемо насолоджуватися шедевром. Що він робиться, Слайк, розкажи. А Тимур Мазур, Юрій, тобі сказав, що тобі якраз таки треба отримувати найменший шматок. Тимур Мазур вже, знаєте, вето зняв на всю жінку. Не знаю, що там зняв вето. Я вам скажу, в суботу насолоджувався дивним, ну, точніше, вчора, дивним явищем, в якому брав участь наш колега Слава Соломка. Це, ну, повні, я не вважаю, не зовсім нормального розуму люди. Для чого це робиться, не знаю. Серед них Слава Соломка. Бігали київським метро, їздили. Є відео навіть, де він в жіночих колготах, надягнених на джинси, їздить, значить, Славко, в метро. Ти знову взявся за старе. Слава, ти мені можеш пояснити, навіщо такі акції проводяться? От до чого вони людей заохочують? До того, що з часом люди роблять те, щоб людям було пофігу, щоб вони голі ходили. Ніж не направляє, як зброя. Це як зброя сприймається. Заради чого то все? Заради чого це все? Ти не відрізав четвертий шматочок. А хтось, здається, дотриндівся. Шановні наші глядачі, пишіть на нашу сторінку або за нашим номером 067-215-6666. Навіщо люди спускаються до метро і ходять там без штанів? От що дає ця акція? Поясніть мені, я, може, старий, чогось не розумію. Я тобі скажу, заради свободи. Я розумію. Пишіть, будь ласка, на нашу сторінку у Фейсбук, кого б з ведучих ранкових курасанів ви хотіли б побачити без штанів, а кого ні в якому разі, навіть у страшному сні, не хотіли б побачити в такому вигляді. Я думаю, що це робиться навмисно, такі акції, для того, щоб перевести увагу суспільства, розрядити від нагальних потреб, розумієте? Оце головне призначення подібних акцій. Я вам хочу сказати, це страшне, тому що Славко, він ведучий новин. Він щойно говорив про розлади особистості Валерія Сараули, хоча в цей час натягує на свої джинси, одні, які в нього є в гардеробі, шкарпетки і колготки, і щось там робить. Ви бачите? І знову ж, підтвердження того, що в нього не все нормально з головою. Ножем штрикає. Що? А головне, пишіть, в яких труселях... Не надувні. А головне, пишіть, в яких труселях ви хочете побачити Славка. Можливо, не в метро, можливо, десь там на вулиці. А, до речі, я ж прилетіла з Єгипту. Я вам забула вам презентувати... Як швидко, від труселів до Єгипту. Я вам забула презентувати подарунок. Я хочу попросити вас, щоб ми від сьогодні, саме на цій кухні, разом з нашим предметом, це холодильником, запровадили традицію від сьогодні, щоб кожен, хто буває, чи за межами України, чи в межах України, привозив сувенірщики, наприклад, або магнітики. І ось так ми чіпляли їх на холодильник. Ліна, а ти ж довго думала нести цей презент чи не нести до нас в студію. Ти принесла нам подарунок, а принесла один. Так, ранковим курасанам. Я тобі поясню, Валера. Ви підтримуєте цю традицію? Прекрасна традиція. Я тобі поясню, Валера, як роблять в таких випадках. Знаєш, вона для когось привезла і комусь, знаєш, ну не вручила магніти. Коротше, залишився зайвий. Ну нікому його, нікому втюхати. Я ще ж нічого не залишила. Слухай, нікому втюхати. І вона, а принесу я на роботу. А давайте тепер запровадимо традицію. Ліна, знаємо ми ці історії. Барахло всіляке так тягнеш. Хотіла солодощі купити. Так знаєте, от наступного разу взагалі нічого не привезу. Це я спеціально думала про вас, про ранкові курасани і купила вам. А ви оце так от... залишали. Зрозуміло, про що ти думали. Друзі, хочу ще вам розповісти. Ну, насправді, в мене сьогодні для вас серйозні новини. В Литві за відключення Кремль ТВ буде вручена нагорода. Нарешті! Знаєте чому?
Тому що в програмі, скажімо так, ви знаєте цю програму «Чоловік і закон», здається, так? Був зроблений репортаж про події, яким розповідалися про події, про захоплення телевежі в Прибалтиці в 91-му році. Але це було, знову ж таки, викривлена інформація. І власник кабельного каналу, який ретранслював телеканал ОРТ там якесь, от він зробив таку плашку, відключив канал і написав, значить, можу вам зачитати повністю дослівно. Значить, по многочисленным жалобам пользователей на то, что передача «Человек и закон», которая транслировалась в прошлую пятницу 18.55, возможно, нарушила законы Литовской Республики, временно останавливаем ретрансляцию канала, пока не получим объяснение по поводу сложившейся ситуации от Первого Балтийского канала или литовских институций. Надеемся возобновить ретрансляцию в ближайшие дни. Ну, насправді, всі литовці були дуже обурені цим репортажем, оскільки дійсно були викривлені події. Причому, що в Литві, ну, майже кожен третій, да, через родичів якийсь постраждав під час захоплення цієї телевежі. Отака солідарність, розумієте? Ну, я знаю, там ще додаткова інформація з приводу того, що, наприклад, українське дипломатичне, українське консульство, українське посольство і Міністерство закордонних справ передало своїм, тому що там є серед цих підозрюваних, до яких будуть подаватися, до яких буде судові позови, є і українці, росіяни і білоруси. І от українське дипломатичне відомство передало повістки до суду декілька українцям, повісток. Так, декілька повісток, а от російські і білоруські відмовилися передавати. Це дуже важливий такий, знаєш, такий, якби, в принципі, політичний момент. Це було б дивно, якби вони не відмовилися, а передали. Слухайте, на вихідних мені вдалося, я не знаю як, але подивитися відео, ну, іще з одним українцем і людиною, яка просто ненавидить, мабуть, наш народ. Є програма «К бар'єру». Так от, саме виступала п'яна в дим Хакамада. Я не знаю, чи спеціально. Ну, вона була все-таки точно під мухою. Так от, хочу вам сказати, що це відео обов'язково потрібно подивитися в підтвердження того, що говорять, що всі росіяни проти Майдану. Виявляється, не всі. І взагалі не для них не така вже це й болюча тема, тому що своїх проблем вистачає. Чому акцент роблять зараз саме на Україні, на нашій території? Ну, зрозуміло, тому що втрачати нас ніхто не хоче, не дивлячись на те, що бензопиренг є у наших цукерках. Бояться, що на них перекинеться, Юля, окрім всього. Так, але найголовніше, що потрібно зараз, відійти від теми Росії, хай вже живе як хоче, у них території багато. Я сказала про те, що обов'язково потрібно подивитися це відео. Мені сподобалось, як Хакамада все-таки відходила від того, що Україна там йде в рабство до Євросоюзу. Вона говорить, що цього немає. Має і краще все-таки жити або самостійно, або йти до Євросоюзу, ніж повертатися до Росії. Це говорила Хакамада, яка теж в Держдумі була не одне скликання. Це вона так, я, Боже, вважав її розумною жінкою. Вона така малова. Ну, ти подивися, подивися. Така вона малова. Говорить, я розумна, я просто така тактика. Бачиш поведінки, вона розумна жінка. А яка так? Тактика от дурню молоти, так? Та чому це дурня? Ну, чому це дурня? Ну, не знаю. Так. Переходимо до новин набагато полегшеної концентрації, тому що це новини з сайту для справжніх жінок Івона Бігмірне. Справа в тому, що у Лос-Анджелесі нещодавно завершилася 71-ша церемонія вручення Золотого глобуса. Як відомо, найкращою акторкою другого плану стала Дженніфер Лоуренс, яка в минулому році, ми пам'ятаємо, так летіла за своїм першим Оскаром, що гепнулася, впала наступного разу, коли те ж бігла за нагородою, обірвала собі подол сукні. Отримала вона, до речі, так, за роль фільма «Афера по-американськи». Зараз скажу вам точно, що ось цікаво, що не залишився без нагороди батько Анджеліни Джолі Джон Войт. Він отримав номінацію «Кращий актор другого плану в телесеріалі». Батько Анджеліни Джолі. Батько Анджеліни Джолі. За номінація «Як батько Анджеліни Джолі». А в номінації, до речі, «Краща пісня». Стоп, секунду, це реальний батько Анджеліни Джолі? Чи по фільму батько Анджеліни Джолі? Ні, Джон Войт. Ти не знав, що Джон Войт батько Анджеліни Джолі? Ні, я не знав. Просто речі... якось виходить. Знаєте, у нас коли, от у нас зазвичай старші там якісь впливові батьки роблять блат для своїх дітей. А в Америці якось навпаки. Донька Анджеліна Джолі робить для свого батька, знаєш, блат у вигляді нагороди. Дуже схожий, так, я дивлюся на нього, він дуже схожий на Крістофера Уокена. Валера, як ти?
А, ти ж не дуже любиш кіно. Ні, я знаю. А Рената Літвінова вчора відсвяткувала своє день народження, 47-річчя. Теж, власне, її Ліночка, я зараз про золотий глобус. Нічого, вона не святкувала його на золотому глобусі. От, що я вам хотіла сказати про пісню. Про пісню. Справа в тому, що найкращою піснею стала «Ordinary Love». Довга дорога до свободи від гурту Юту. Юту ми не можемо собі дозволити. Та й нехай вони виступають собі на там золотому глобусі. Ми можемо собі дозволити послухати музику Славку, тому що в нашій студії Miles Babies. Так? Є? Ну, звуками покажіть, що ви є. Фраки. Thank you.
Спасибо. Браво! Гурт Miles Baby в студії ранкових курасанів сьогодні запалює і дарує нам позитив на весь день. Це неймовірно, я вам скажу. Я вам хочу сказати, ну, поділитися, або, можна сказати, відкрити таємницю вже. Що там, це перед вами вже все говорю. Вчора я сиділа і дивилася на останній 8-й шматочок пражського торта і думала... Думала і не з'їла. Попередні 7 з'їла. Бо вже з'їла. Була 12-та година ночі, я розуміла, що Галина Дмитрівна, вона обіцяла, що в понеділок принесе оцей кекс. Я думаю, якщо я з'їм торт, а потім ще зверху кекс, ну хто мені скаже, що я розумна, якщо я худла і 4 сантиметри пішов. Бачиш, Юлічка, оця стаття в журналі «Кореспондент», да прибудет с нами сила і здоров'я, про здорове харчування. Я так розумію, а що... А що це він нездоровий, вона чи що? Була написана не про тебе. Не про тебе, про те, що українці займаються спортом, скидають зайву вагу. Та я вам хочу сказати ще одну таємницю. Купила я на півроку абонемент до спортивного залу. Ну, ми бачимо. Спортська зі знаками, шпротами і салом. Дивне поєднання, але це дуже смачно. Дякую вам, Галина Дмитрівна. От зараз Галина Дмитрівна, так от як дивилася, плюнула в телевізор в твоє обличчя, потрапила в моє і переключила канал. Вона такого коли не вона зробила. Почула, що він з казінаками і шпротами. Я тому що немає тут. Тут цукати, сухофрукти, родзинки. Мигдаль. Мигдаль є. Хто, до речі, дорожущий мигдаль. Не поскупилися. Виділив сімейного бюджету на мигдаль гроші, а ти сидиш тут носом крутиш. Це ти я до Валєри звертаюся. Ти щось погано сказав, так? Не дивишся, це... я куштую цей кекс вже вдруге, да, що я не помиляюсь. Воно все одно якась є особливість, якась є новинка. Минулого разу ти куштувала інший. І інший, да? Так. Ну, але це з родзинками, я так розумію, що тут ще навіть і мед, да? І якби його є забагато кориця. Я думаю, що ось такий саме кекс, такий тортик, він був присутній на весіллі у Жасмін, до речі, яка вийшла вже вдруге на Мальдівах зі своїм чоловіком, бізнесменом. Моя мама особисто мама передала їм цей кекс, спекла. Вони зробили їй замовлення. Я вона заробляє на цьому шалені гроші. Ви бачили, як її роздуло я від цього думала. Кексу і від всіх тих кексів, які їла Жасмін. До весілля і буде їсти після весілля. Тобто вона вже не Жасмін, вона вже кекс-леді. Тому що вона вже вдруге його їсть, тому якби вона і розжирює. А я тобі поясню, чому вона жиріє. Тому що вона живе в Москві, а не їздить в метро. В Москві взагалі, якщо людина їздить приватним автомобілем, а не в метро, вона дуже сильно набирає вагу, бо весь час сидить в заторах. Коли людина весь час сидить, а не рухається, от в метро ти рухаєшся, перехід з одної станції до іншої. А в московському метро, як розповіли мені цими вихідними мої друзі, які там живуть, так. Виявляється, в метро в Москві мешкає величезна кількість собак. В метро. В метро. І вчені дуже довго досліджували, не могли зрозуміти, як взагалі собаки орієнтуються в метро. Тому що собака, як будь-яка тварина, вона на що реагує? Вони орієнтуються в метро? А можливо, вони ще й жетони вкидають? Там спеціальна станція для життя, да, собак? Спеціальне місце для того, аби там вони ходили в туалет. Нема там спеціального місця в метро. Я тобі поясню. Собаки, звичайно, вони користуються, їздять як зайці, вони не сплачують за проїзд. Дивно. Там пільговий прохід, є так дивно. Спеціальна категорія. Їх бабуся ця котра стоїть, вона їх пропускає по блату. В них посвідчення інваліда є, вони так показують лапу. Значить, і вчені не можуть сказати, як вони орієнтуються, тому що собака вона що? Вона... Ти можеш не триндіти? Собака вона як орієнтується? Вона або на схід-захід сонця, так як будь-яка тварина. На вітер, зміну погоди. І вчені, є декілька версій. Вони орієнтуються або на інтервали руху поїздів, тому що вони поїздами пересуваються від станції до станції. І вони виходять саме на потрібній станції. А знаєте чому? Тому а як ти знаєш, що вони на потрібній станції? Ну тому що, наприклад, Жуля чекає Бобіка на станції Тимирязівська. Бобік сідає на станції Тверська. Будь ласка, в тунелях спеціально заховані такі ящики спеціальні для сала і для м'яса. Вони от вони там і тому Бобік сідає на Тверської, переходить на охотний ряд і доїжджає до Тимирязівської, де вже його шукає Жуля. Валера, ви тепер розумієте, що друзі у Славка там в Москві точно щось жуйки вживають. Бобіки. Тому що якщо вони дивляться на собак... Алла і Максик теж там. Я тобі скажу, Юлічка, це більше того. Виявляється, оцю історію опублікував відомий американський інтернет-журнал, який називається «Oh my God, facts». Ну, американці теж вживають. І ця історія про собак ввійшла в один з 11 шокуючих фактів про Росію. Саме це ті факти, про які мало хто знає. Там, наприклад, ще є один такий факт, що виявляється, подейкують, що на яхті Романа Абрамовича, це відома ця яхта, здоровезна, так, так. Є спеціальний лазер, який в той момент, коли папараці намагаються сфотографувати,
фотографувати, стріляє в ці лазери, пропалює об'єктив фотокамери для того, щоб папараці не могли зробити знімків того, що робить Роман Абрамович на своїй яхті. А що він робить, ми дізнаємось після реклами. Модне явище дрес-крос.